Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника «Поділля-Центр». Випуск новин суботи, 11 травня. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Загиблого на Донбасі бійця операції Об'єднаних сил хмельничанина Володимира Коваля сьогодні провели в останній путь. 51-річний військовослужбовець 8 травня загинув від важкого поранення під час обстрілу в Донецькій області. Висловити свої співчуття і свою повагу, і свою шану і до полеглого воїна за Україну Володимира, і до його родини. Володимир Коваль був командиром у відділенні у 79-й окремій десантній штурмовій бригаді, розповідає керівник центру допомоги учасникам АТО Хмельницької області Володимир Шубковський. Пішов по четвертій хвилі мобілізації в лютому місяці 15-го року і так і залишився на службі до цього фактично такого нещасного випадку. З 15-го року приймає безпосередню участь в антитерористичній операції, був не в одному підрозділі, дуже довгий час виконував бойові завдання, але втрата дуже така, сказати, жахлива людина, яка дійсно відстоювала і виборювала незалежність України. Безпосередньо ця людина командувала підрозділом, тобто була командиром відділення. Загинув хмельничанин Володимир Коваль під час виконання бойового завдання під Павлополем Донецької області, каже Володимир Шубковський. Під час стрільби фактично куля залетіла, і вона була в один постріл, був смертельний. Залишилася дружина, залишилася донька, яка також є військовослужбовцем Національної гвардії. Родин загиблого Михайло Решицюк згадує. Це сильна людина, він герой нашої України. Поховали Володимира Коваля на Хмельницькій алеї Слави, що на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Новини «Поділля-Центр». Час проведення антитерористичної операції, а згодом операції Об'єднаних сил, на сході країни, за офіційними даними, загинуло 198 жителів Хмельниччини. Три роки позбавлення волі призначив Полонський районний суд жінці, котра залишила тіло новонародженої дитини у закинутій будівлі. Після зачитування ухвали обвинувачену взяли під варту в залі суду. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького апеляційного суду Віта Франчук. За її словами, в судовому засіданні обвинувачена свою вину визнала. Нагадаю, 6 грудня 2018 року до Полонського відділення поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що в покинутій будівлі поблизу залізничної станції він виявив тіло новонародженої дитини. Обвинувачена пояснила, була переконана, що дитина народилася мертвою, бо після народження не закричала. Мати загорнула її тіло та поклала на балконі квартири, аби потім поховати. 2 грудня 2018 року привезла тіло в полонне та залишила на привокзальній площі. Сьогодні у Кам'янці-Подільському триває другий день фестивалю «Ралі-фортеця-2019». Це спортивні міжнародні змагання. Участь у ралі беруть екіпажі з 6 країн світу. Сьогодні відбуваються швидкісні змагання вулицями Старого міста. Більше про перегони розповість прес-аташе фестивалю Олександра Єршова. Наразі стартує 43 екіпажі. З них 10 з країн Європи, Естонії, Литви, Німеччини та Польщі. В цьому році 20-річчя раллі Кам'янець-Подільського. Раніше він називався «Стара фортеця», але ми прибрали назву «Стара» та вирішили відродити раллі. Раллі для глядачів, мабуть, найбезпечніше з всіх змагань автомобільних, тому що ми маємо на трасі тільки один автомобіль, який проїжджає. Ми маємо дуже багато маршалів, які слідкують за поведінкою глядачів. Ми огороджуємо траси, ми роздаємо глядачам карти, де прописані правила безпеки, як себе поводитись і де є найкращі зони глядацькі, найвідовішні ділянки. Ралі триватиме і завтра. У неділю відбудуться швидкісні змагання Кам'янець-Подільським та Дунаєвецьким районами. Комедію «Ревізор» Миколи Гоголя в перекладі Остапа Вишні покажуть в обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького. Про це повідомив режисер-постановник Орес Пастух.
За його словами, «Ревізор» – його друга постановка в театрі, перша відбулася в 2011 році. Зараз ведеться робота над оновленням п'єси. На репетиції побувала Тетяна Ворожцова. До нас їде «Ревізор». Як «Ревізор»? Як «Ревізор»? Це репетиція комедії Миколи Гоголя «Ревізор». Режисер-постановник Орест Пастух. В обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького вирішили відновити виставу. Микола Валівоць, виконавець ролі Городничого, каже, п'єса сьогодні актуальна. Цей шухер, який відбувається в «Ревізорі», він аналогічно відбувається в нашій державі. Всі хабарники вважають, що вони роблять правильно все. Вони ж себе не судять, вони вважають, що він правильно, я ж нічого не брав, я і не беру, а там ну, чуть-чуть взяв там щось до столу, там якесь броня, але так я хорошо, я все роблю для людей. Галина Чайковська у постановці Ореста Пастуха вдруге грає Анну Андріївну. Хочу сказати, що то було, ну, як на мою думку, то було ну просто геніально. В нього така получилася вдала дуже роль, образ. А зараз у нас великі сподівання на Сашу Віта. Він вже, можна сказати, виріс для такої ролі. І зараз ми сподіваємося, що буде хороша вдала вистава. Ми всі за нею скучили. Конфлікти та психологічні підтексти – це передають актори через свою гру на сцені, каже виконавець ролі Хлестакова Олександр Віт. Чоловік додає, образ Хлестакова – це одна з ролей, яку мріє зіграти кожен актор. Є дві дієві особи – страх і сміх. Сміх – це те, що якби ми відсторонено дивимося на цю ситуацію, ну, ситуація комічна, а все, що змушує чиновників діяти і мотивація їхніх вчинків – це є страх, який їм втілює саме персонаж Хлістакова. А глядач же зі сторони, співставляючи ці два світ Хлістакова, в якому він живе, і світ оцих чиновників, і як вони стикаються на от у цьому конфлікті, і будується, і вскривається сама проблематика. Парадокс і одночасно геній Гоголя полягає в тому, що протягом 200 років з написання п'єси не змінилася сама архетипність цієї ситуації. Він якось правильно вник в історію ментальності, намагаючись нам сказати, що люди, от ми от такі, нам би варто щось з цим зробити. Прем'єра оновленої п'єси «Ревізора» у театрі імені Михайла Старицького відбудеться 22 травня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр. За 80 днів об'їхати країни Європи планує хмельничанин Сергій Толстіхін разом з нареченою Юлією Мазур. У подорожі для підзарядки гаджетів пара використовуватиме велопричіп з сонячною панелью, пропагуючи еко-стиль життя. Подробиці в сюжеті Лесі Боровець. 80 днів за сонцем. Таку назву має веломандрівка європейськими країнами хмельничан Сергія Толстіхіна та Юлії Мазур. З собою подорож пара бере велопричіп з сонячною панелью. Ми хочемо, щоб наша мандрівка дійсно була зеленою у всіх відношеннях. Тобто зелений транспорт, зеленими маршрутами, зелена енергетика. Хочемо не заряджатися від електроенергії традиційної, лише від енергії сонця. Ми протягом поїздки плануємо заряджати всі наші гаджети лише від енергії сонця і таким чином пропагувати еко-стиль життя. Спершу велоподорож планувалася на 30 днів, потім на 60, каже Сергій Толстіхін. Згодом чоловік вирішив, потрібно використати шанс максимально, тому з'явилася цифра 80. Ми розбили на три етапи – 10 днів навесні, 10 днів восени і основний етап – 60 днів влітку. Вирішити побачити ту частину Європи, яку ми ще не бачили, північну. Тому ми поїдемо Прибалтикою, Скандинавією і так всю Європу обійдемо, навіть завітавши в такі маленькі країни, як Ліхтенштейн, Люксембург. Основною метою подорожі є розширення географії наших мандрів, набуття нового досвіду. У подорожі мандрівники мають на меті дослідити зелені маршрути Європи та запропонувати їх хмельничанам, а ще зустрітися з українською діаспорою та обмінятися досвідом. Ми хочемо знати, як вони там організовуються, можливо, якісь заходи організовують, як вони розвивають українську культуру, мову за кордоном. Розповімо, як ми на місцях тут працюємо, як розвиваємо Україну. І основна третя ціль – це є дослідження стану відновлюваних джерел енергії. Активно мандрувати Сергій Толстіхін почав з 2013 року. Нині у його списку 20 країн, які він об'їхав на велосипеді.
Після подорожі 80 днів за сонцем до його списку має додатися ще 20. Велометою нашого життя є навколосвітня подорож на велосипедах. Ми думаємо, що вона займе не менше 3 років, і точно вона буде не найближчі роки, але колись, як прийде час і зірки нам посміхнуться, ми обов'язково це здійснимо. Мандрівники в неділю ввечері їдуть до польського Перемишля, звідки стартує їхня велоподорож. У планах – об'їхати Польщу, Словаччину та Угорщину. Влітку старт запланований з Литви до скандинавських країн. Загальна вартість подорожі за попередніми підрахунками становитиме 5 тисяч євро. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Наш випуск на цьому завершено. До зустрічі у понеділок.